Так, Санні питає. Питання про свайний фундамент. Перша частина. Чи можна використати сваї у вигляді звареної між собою арматури? Ну, Це стрьомне рішення, тому що вам тоді треба варити якийсь просторовий каркас, який буде не тільки міцний, але й стійкий на бокове навантаження. І, боюся, трудовитрати там будуть настільки високі, що навряд чи це буде вигідно. Мені здається, все ж таки простіше використати просто звичайні труби. Це значно простіше і легше і менше трудовитрат. Але ж буває по-всякому. Як правильно технічно виконати заливку плити по несучому профнастилу ас 60